Українців можуть дискримінувати за ознакою позичальників банку. Національний банк просуває до парламенту законопроект про створення і введення кредитного реєстру НБУ. За словами авторів документу, це дозволить моніторити і зберігати усю кредитну інформацію як фізичної, так і юридичної особи позичальника. Проте перспектива введення в дію такого нормативно-правового акту викликає невдоволення у членів бюро кредитних історій, на яке власне покладена роль кредитного реєстру. что у нас установлено, когда наши права может государство нарушать. Это когда установлены такие права для СБУ, МВД, ведение следствия, о целях добробута, это налоговая, это социальные службы и другие. Других законов нету э, таких исключений. И когда Национальный банк начинает говорить, да, вот мы напишем законом, и вроде как этот... Извините, какая здесь цель? Здесь национальная безопасность или здесь коммерческие интересы и риски коммерческих банков? Тогда мы можем наших граждан лишить прав, данных нам Конституцией, в угоду любой коммерческой деятельности. Окремі положення проекту йдуть в розріз із чинним законодавством частині конкурентності, наголошують представники бюро кредитних історій. Те, що Національний банк вышел на рынок бюро кредитных историй, это нарушение конкурентного законодательства. Согласно закону Украины о защите экономической конкуренции, статья 15, четко установлено, что вот такие действия, принятие таких законодательных актов, которые влияют на искажение конкуренции или ограничение ее, Єли установлення для отдельних суб'єктів ринку привілегірованих каких то положений, як от зараз для кредитного реєстру НБУ, являється антиконкурентними действиями власті. Приховані підводні камені в ініціативі Нацбанку знайшли і юристи. За їхніми словами, буде практично неможливо встановити, чи не вийшов регулятор за рамки своїх повноважень. Ознакою наявності корупціогенного фактору у законопроекті номер 3111 є неможливість встановити факт перевищення НБУ меж адміністративного втручання у зв'язку з тим, що цей законопроект надає право НБУ своїми ж власними нормативно-правовими актами визначати межі своїх повноважень. Зрештою, за переконання посадовців бюро кредитних історій, можливий наслідок застосування закону про кредитний реєстр, абсолютна монополія НБУ, а заразом нестабільність системно-фінансової галузі та втрата іноземних інвесторів через непривабливості банківської діяльності.